Півтори години тривала телефонна розмова президента Володимира Зеленського з його американським колегою Джо Байденом. У своєму твіттері очільник України написав, що говорили про можливі варіанти врегулювання конфлікту на Донбасі. Сполучені Штати віддані принципу жодних рішень чи дискусій щодо України без України, запевнив Джо Байден. Рішення ж про вступ до НАТО може ухвалювати лише український народ, вважає президент Сполучених Штатів. Він також підтвердив, що Україна отримає всю необхідну допомогу, аби мати можливість дати будь-яку відсіч.